На хвилі креативного опору в Ужгороді відкрили виставку плакатів, що зображають воєнні реалії сьогодення в Україні. Представили 27 робіт. Над плакатами працювали студенти і викладачі кафедри графічного дизайну Київського національного університету культури і мистецтв. Головним куратором виставки є Наталія Удріс, завідувач кафедри графічного дизайну. Організацією заходу в Ужгороді займалася випускниця кафедри Олександра Соловей. Мета виставки – привернути увагу світу до війни в Україні. Важливо кричати, важливо виходити на мітинги і важливо, ну, плакати – це просто гарні картинки з якоїсь сторони, але вони, якщо попадаються в інтернеті, людина, ну, як… Її око впаде на картинку, на якій намальовано, що, типу, що відбувається, ракети, українська символіка. Це все, ну, це і для наших створено, але більше для закордонних людей, щоб вони розуміли, який жах твориться зараз на нашій території. Тому це важливо, важливо просто завжди бути в топі новин, важливо бути в інформаційній ленті, типу в Інстаграмі, теж в топі. Типу, це всюди зараз відбувається, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. За допомогою того, що люди роблять плакати і гарно вміють показати, що відбувається, ну, це постять і це нікуди не уходить з новин. Автори зобразили різні сторони війни. За й героїзм та мужність наших захисників, і трагедії українських міст постраждали в ході бойових дій, і вдячність волонтерам. Один із плакатів Ужгород розкрив своїх обіймів, присвячений обласному центру Закарпаття. Як відомо, наш край щиро зустрічав вимушених гостей, що тікали від війни і надав прихисток тисячам переселенців. Я завжди думала, що Ужгород відсторонений від подій, всього, що відбувається в Україні. Ну так було таке. Якесь в мене така думка. Але коли я приїхала, я побачила, що люди всі почали активно волонтерити, допомагати приїжджим, біженцям. Я була в захваті, і я сама зараз працюю в палаці ЮНІСЕФ, волонтерю там. І, ну, мені здається, що дуже багато чого роблять саме волонтери в Совиному гнізді, Дельфіні. Я взагалі дуже рада, що вони є, і типу, вони... Найкращі люди і бусинки. І я дуже рада, що наше місто таке круте. У Ужгороді виставка триватиме тиждень. З перших хвилин відкриття плакати привернули увагу як містян, так і вимушених гостей міста. Останні під особливим враженням. Не так давно вони й самі були очевидцями жахливих подій, зображених на плакатах. Торкають до глибини душі. І це дивишся і знов переживаєш все це, що колись, може, відчував. Не так давно. Сіва і за душу берет некоторі картинки, тим більше, коли виділи це все самі. Інтересно дуже. Дуже красиво, дуже. І це на даний час дуже потрібно. До організації виставки долучився Ужгородський скансен, Закарпатський обласний академічний театр «Ляльок Бавка» та Закарпатська ОВА. У нас в країні триває війна. На культурному фронті ми робимо все для того, щоб пропагувати незламність українського духу. Наші збройні сили на передовій женуть ворога з нашої країни, і ми всі разом рухаємося до перемоги. Подальшому плакати планують презентувати в інших містах, як в Україні, так і за кордоном. До цього виставку відкрили в місті Києві, Хмельницькому, Лос-Анджелесі, Кракові та Мадриді.